Софії Бондар всього 14. У свої роки вона вже майстерка спорту України, неодноразова чемпіонка та призерка турнірів різних рівнів. Для себе кульову стрільбу обрала ще 4 роки тому. І попри всі проти, досягла значних результатів. Всі дівчата займаються то танцями, співами, малюванням, різними такими дівчачими справами, а я вирішила виділитися і тому вирішила займатися стрільбою. У майбутньому Соня себе бачить тренеркою з кульової стрільби. Нині ж на чемпіонаті області розраховує на перемогу. Вона змагається з професійними спортсменами. Для них створені окремі умови. Спортсмени, які займаються в спортивних школах, вони будуть стріляти в цьому приміщенні. Вправа, яка входить в програму чемпіонатів України, Європи та світу. Стрільба порохової мішені, 40 залікових пострілів. Новачки змагаються в іншому залі. Вони мають 3 пробних та 5 залікових вистрілів. Победители определяются по результату, по количеству очков. С 5 выстрелов максимальный результат может доходить 50 очков, не больше. Більшість учасників, а цього року турнір зібрав рекордну кількість дітей, змагалися саме у категорії новачки. Їх, кажуть організатори, лише знайомлять з кульовою стрільбою. Окрім популяризації, турнір має ще одну ціль – вшанування пам'яті героїв Крут. Це якраз учнівська молодь, багато з них є ровесниками героїв-крутянців. Ті, які вийшли захищати Україну в 1918 році, показали неймовірний приклад героїзму, я впевнений, показали і сучасній українській молоді, що за свою свободу, за незалежність, за свою державу треба боротися. А боротися потрібно зі зброєю у руках, запевняє Олександр Семчишин. Саме тому за кошти міста закупляють гвинтівки, приціли та спеціальний одяг, забезпечують частину виїздів. Та вже 2 роки поспіль тренер і спортсмен-кульовики, які мають значні досягнення, отримують стипендії міського голови. Підтримувати спорт, каже мер, будуть і надалі. Цього року, до прикладу, придбають 2 професійних приціли. Дуже важливо, аби максимальна більша кількість молодих людей вміла стріляти. Якщо нація вміє стріляти, на неї ніхто ніколи не нападає. А ще обов'язково пам'ятати історію і вчитися, якщо не на чужих, то бодай на своїх помилках. Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.